Добром відповідаємо на добро, а от на зло вже справедливість треба. Не можна, щоб повсюди зло пройшло і захватило землю всю і небо. Спинити треба, знищити його, та закопати, щоб не розповзлося. Бо зло до нас усіх прийшло. Чого? Нам без війни чудово всім жилося. Ми мріяли, раючи жили, училися, творили і любили, і до мети своєї люди йшли, і сонечку та дощику раділи. Жили чудово, але враз війна нам обрубала крила для польоту, і зруйнувала долі всім вона, Росія підла вилізла з болота. Тому в справедливому бою і перемога буде наша, знайте, і буде щастя в нашому краю, тож з України зараз утікайте. Ми добрі люди, не несіть нам зло. Ми розберемось чесно і на диво розіб'єм вас, щоб і духу не було, бо з нами Бог, і це буде справедливо.